Особлива фотосесія в особливому місці. Для мам та дітей, що лікуються в онкогематологічному відділенні Закарпатської обласної дитячої лікарні, благодійники влаштували з нагоди 8 березня святкову фотосесію. Хтось мріє про крутий айфон, хтось про славу чи гроші, а цих дітей та їхніх батьків об'єднує єдина мрія – побороти страшну хворобу. На рак в нашій області страждає 42 дітей. Якщо в минулі роки було 28-30, то 42, в общем, для нашої невеликої області це досить багато. Причини виникнення онкологічних захворювань, вони, крім того, що є генетично обумовлені захворювання, безумовно, це наше життя, це те, що ми їмо, то, чим дихаємо, то, що п'ємо. Ну, взагалі, і тому це не є проблема медицини, це проблема суспільства. Лікарня для декого з них вже як домівка, а лікарів вони бачать частіше, ніж своїх друзів та рідних. Щоденно ці діти проходять лікування в надії на те, що завтра буде краще. Як правило, ці мами і діточки лежать півроку, рік, ну і більше. І тому, безумовно, вони і психологічно виснажуються, і всяко. І тому, можливо, такий захід, він не тільки підтримує дітей, хоча діти теж по-своєму, вони радуються цьому всьому. Для них це, вони обмежені, вони мало гуляють, мало спілкуються зі своїми сверстниками. Тому така незвичайна фотосесія стала невеличкою розрадою, адже будь-яка підтримка цих дітей та їхніх мам – край важлива і необхідна. Наша ціль – немножко відвлечь мам онкохворих діток від їх болезні. Подарити їм чувство праздника, весеннє настроєння, щоб вони ніколи не опускали руки і завжди боролись. І знали, що ми хоч якусь допомогу, але ми їм окажемо, поможемо і завжди будемо рядом з ними. Так же, як і врачі відділення, які стараються на повну силу. Дуже хотілося принести трошечки от такого весняного настрою їм. Звичайно, хотілося б дуже привернути увагу до проблеми онкології в, ну, в Закарпатській області взагалі. До благодійного заходу долучилося чимало небайдужих людей. Це й організатори святкових заходів, перукарі, візажисти, фотограф та інші. Після святкової фотосесії дітям вручили подарунки і організували солодкий стіл. Також благодійники збирають кошти для 5-річної Вероніки, у дівчинки – нейробластома. Для лікування за кордоном потрібно щонайменше 70 тисяч євро. Поки що волонтерам вдалося зібрати лише близько 3 тисяч гривень. Сьогодні теж передамо мамі Гурцули гроші, які ми зібрали. Безмежна дяка лікарям, які нам йдуть на зустріч постійно в проведенні подібних свят. Ну, звичайно, кожному, хто долучився, там, кожною гривнею, яку там залишають інколи в скриньках. Чим скоріше дівчинка розпочне лікування за кордоном, тим більше у неї шансів на життя. Зараз дитина з мамою перебувають у онкогематологічному відділенні обласної лікарні. Ваша гривня – крок на зустріч у боротьбі з важкою недугою, адже рак – виліковний. І це з упевненістю кажуть ті, хто здобув перемогу у боротьбі над цією страшною недугою. 11 березня 2017 року в Києві відбулася безкоштовна фотосесія для тих жінок, які вилікувалися від раку. У кожної моделі благодійної фотосесії своя історія, своя унікальна боротьба за життя. Колишні онкохворі бажають тим, хто ще бореться з хворобою, віри та терпіння, не опускати руки і з усіх сил боротися за своє життя. Адже їхні історії є доказом того, що після страшного діагнозу життя триває. Тож хочеться вірити, що для наших діток та їхніх мам це стане стимулом і зміцнить їхню віру у краще.